Спершу навчання поетапно відновлять у дитсадках, а згодом – у школах. Проте за парти сядуть лише учні перших-четвертих класів. Також на в'їздах до області згортають блокпости. Контрольно-пропускні пункти працюватимуть тільки на території села Поляниця при в'їзді на гірськолижний курорт Буковель. Самому курорту працювати поки що також не дозволили. Попри позитивні очікування, в червоній зоні нас тримають показники захворюваності у Тисвинецькому, Косівському районах, місті Бурштин, де спостерігається тренд до збільшення захворюваності. Крім того, рівень захворюваності в Рогатинському, Тлуманському, Городенківському, Снятинському, Богородчанському, Долинському районах та місті Івано-Франківську наразі вищий за середній показник області. Слід зазначити, що на вказаних територіях проживає понад 70% всього населення Івано-Франківської області. Крім того, задля вирішення проблем малого бізнесу зараз напрацьовують та вводять в дію відповідні рекомендації для створення умов, що дозволять частково відновити роботу підприємців в умовах карантину. Але ситуація в області по захворюваності не покращується, каже Андрій Бойчук. Сьогодні ми змушені говорити про необхідність моніторингу ситуації в розрізі окремих територій, що впливає на загальний показник області. Для остаточної стабілізації ситуації ми розуміємо, що наразі неможливо скасувати ті обмеження, які впливають на розвиток епідемічної ситуації, а саме проведення масових заходів, а також концентрації людей на транспорті. Крім того, наголошуємо на необхідності збільшення кількості тестувань на територіях з неблагополучною епідемічною ситуацією з метою своєчасного направлення на самоізоляцію осіб із захворюванням на коронавірусну хворобу та осіб, які разом з ними проживають. Оскільки ситуація із поширенням COVID-19 на Прикарпатті є невтішною, тож Івано-Франківська область і надалі залишається у червоній епідемічній зоні. Ольга Грицева, Олег Рудак, новини телерадіокомпанія «Раї».